Вітаю всіх бажаючих навчитися програмувати на C++. З вами ваш покорний слуга Олександр. Отже, почнемо з того, з чого починають усі. Сьогодні ми напишемо програму Hello World. Для цього нам потрібен компілятор та ваша цікавість. Отже, будьте уважні, починаємо. Отже, компілятор ви встановите за власним бажанням. Я користуюся Microsoft Visual C++ 10-го року. У будь-якому компілятору ви знайдете таку кнопочку «Окладки» чи «Компіляції». Отже, починаємо. Будь-яка програма починається з бібліотек. Бібліотеки – це такі, начебто, ссылки, які пояснюють програмі наш код. Ну, ви, коли ми вже будемо працювати, ви зрозумієте. Як підключити будь-яку бібліотеку? Ну, щоб підключити бібліотеку, нам потрібна така магічна, чарівна функція, не функція, а команда include. Include. Далі. Ми підключимо першу, яку повинен знати кожен програміст бібліотеку, це STDOH. STDOH – це бібліотека ввода та вивода щось на екрані. Отже, наша перша бібліотека STDOH – це команда, за допомогою якої ми підключимо цю бібліотеку. Далі. Будь-яка програма ділиться на команди та функції. Отже, ми підключимо функцію, чи як же ще називають, процедурою, чи ще підпрограмою. Отже, підключаємо main. Main – це перша початкова функція, з неї починається вся програма. Ну, і ми можемо ще запустити нашу програму, побачимо, що щось трапиться. Отже, програма запустилася, але нічого не відбувалося, вона раптом зачинилася. Якась непривітна до нас була. Ну, тому, щоб вона відчинилася та не зачинялася, ми зробимо ось таку штуку. Зразу скажу, це застаріла команда, зараз її користується System Pause. Щас, зараз поглянемо. Оп. Ось вона відкрилася і не зачиняється. Але також нічого не відбувається. Ми можемо щось написати, воно зачиниться. Побачите. Далі. Ну, нам потрібно щось вивести на екран. Ну, і ми виведемо щось на екран. Ще раз printf. Printf. Не забувайте також у кінці кожної команди писати крапочку з комою. Хочу сказати, запятою. Ну і за традицією у першій програмі пишуть ось таке Hello World.
перевіримо. Ось працює. Поговор. Ну, ми ж українці, ми напишемо щось цікавіше. Азіро. Мудак. Мудель. Азіров мудак. Працює. Вона навіть швидше завантажилась. Навіть комп'ютер це розуміє. Ну, отже, розберемо це. Інклад. Інклуд. Програма, команда, за допомогою якої ми підключаємо якусь бібліотеку. Int-main. Int-main. Це початкова функція. Printf. Printf – це команда, за допомогою якої ми можемо щось вивести на екран. Будь-який текст. Це, власне, сам текст. Це команда затримки екрану. Бачимо. Ми пояснюємо комп'ютеру Printf. От це команда. І вона міститься у цій бібліотеці. Коли ми пишемо цю команду, ми ссилаємося, робимо ссылку на цю бібліотеку. І програма нас розуміє. Вона бачить, так, я знаю цю програму, вона міститься у даній бібліотеці. Ну, бібліотека – це місце, у якій знаходиться база даних усіх команд, які є тільки у цій бібліотеці. Ми можемо підключити багато бібліотек, але розглядаємо тільки цю. Ну, отже, так. Далі. А далі ми гукаємо «Слава Україні!» і будемо чекати наступного уроку. Дякую за перегляд, до побачення.